Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі «Одеса і транспорт». І сьогодні, 7 жовтня, на фоні дуже неприємних новин з Ізраїлю, де організація «Хамас» за підтримки Ірану та Росії фактично атакувала Ізраїль, випустивши близько 5 тисяч снарядів та ракет за ніч та розпочавши сухопутне вторгнення до території Ізраїлю. На цьому фоні, на фоні цих новин, ми все ж таки розповімо про події в Одесі та Одеській області, де в ніч на 7 жовтня було завдано російського ракетного удару. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, о 2-й ночі приблизно 7 жовтня в Одесі спочатку було чутно дуже гучні вибухи, а потім було оголошено повітряну тривогу, яка тривала близько 20 хвилин. В цей час росіяни з території окупованого Криму, скоріше за все з мису Тарханкут або з району Севастополя, бо це найближче до нас, атакували надзвуковими протикорабельними крилатими ракетами «Онікс» місто і порт Чорноморськ. Від влучень ракет постраждали цивільна та портова інфраструктура. Пошкоджено зерносховище у порту, пошкоджено базу відпочинку «Пансіонат» неподалік від порту. Окрім того, від вибухів та вибухової хвилі вибило вікна у декількох також рекреаційних об'єктах та декількох багатоповерхових житлових будинках. Влада Чорноморська працює над усуненням ушкоджень, а ми зазначимо, що цей ракетний обстріл мав за своєю метою лише одне – якось заважати українській морській торгівлі, тому що російський флот ніяк не може зашкодити безпечному судноплавству, яке вже кілька тижнів з середини серпня здійснюється до портів Одеса, Чорноморськ та Південний, і єдине, що можуть росіяни, щоб заважати нашому судноплавству, це бити прицільно по портам. Але замість портової інфраструктури частіше за все вони влучають саме у бази відпочинку, пансіонати та інші цивільні об'єкти. На щастя, ніхто не загинув, є четверо людей, які звернулися за медичною допомогою. Вона їм надана. Ми стежимо за ситуацією, трохи пізніше буде огляд подій у Ізраїлі з деяким аналізом, тому не перемикайтеся, чекайте, до побачення, слава Україні!